Ласкаво прошу до мікон заліза. Сьогодні в мене на огляді буде материнська плата Huanan Chi X99ZD4. Материнська плата виглядає ось так, і це досить новий варіант для китайських X99 материнських плат. Ми вже бачили повнорозмірні ATX материнські плати, які будуть ось такої довжини. Також бачили чимало різноманітних MATX материнських плат, які мають ось таку довжину, але трохи укорочені ось тут. Ця материнська плата має повноцінний MATX розмір. Звичайно, якщо материнська плата від Huanan Chi, то ми сподіваємося отримати якийсь якісний продукт, але саме для цього і зроблено це відео, для того, щоб перевірити, наскільки якісна ця материнська плата від Huanan Chi. На перший погляд, материнська плата виглядає досить непогано, але її ціна трохи більше, ніж 75 євро. Також зараз на AliExpress є досить мало продавців, які продають саме цю плату. Тому, чи купувати її, чи не купувати, будете з'ясовувати самостійно. Я лише розповім вам, що можна очікувати від цієї плати, які вона має проблеми, та які вона має плюси і мінуси. Але спочатку давайте подивимось на детальну технічну специфікацію материнської плати Huanan Chi X99ZD4. Як не дивно, материнська плата постачається сокетом під процесори LGA2011 3-ї версії, а саме процесори Xeon i5 3-ї та 4-ї версії, а також процесори Intel Core i7 5000 та 6000 версій. Незважаючи на це, на материнській платі використовується дешевий десктопний B85 чіпсет. Для встановлення оперативної пам'яті маємо 4 слоти PDDR4 в 4-канальній конфігурації. Тобто немає значення, який саме зі слотів використовувати, кожен слот використовує свій власний канал оперативної пам'яті. Для встановлення карт розширення маємо один PCI Express X16, один PCI Express X1 і один PCI Express X4. Ось цей PCI Express X16 та ось цей PCI Express X4 під'єднані до процесора і працюють в режимі PCI Express 3.0. Ось цей PCI Express X1 під'єднаний до чіпсета і працює зі швидкістю PCI Express 2.0. Додатково маємо два M.2 слоти, ось цей та ось цей. В ось цей перший можна встановлювати PCI Express SSD накопичувачі, в ось цей можна встановлювати SATA накопичувачі. Якщо ви встановите SATA накопичувач в цей M.2 слот, то один з цих SATA портів працювати не буде. Тобто на материнській платі маємо лише 4 SATA 3 порти. Це трохи прикро, але розташування M.2 слоту для PCI Express SSD накопичувачів знаходиться одразу під графічною карточкою. Тобто накопичувач може перегріватися. Було б значно краще, якби Huanan Chi встановили цей слот ось сюди, або навіть змінили місцями ось ці два слоти. Тому що SATA накопичувачі зазвичай нагріваються значно менше, ніж NVMe накопичувачі. Далі, на передню панель маємо все необхідне, а саме аудіовиход, трипіновий з'єднувач до вагнерів, ось тут також маємо ще один трипіновий з'єднувач. Далі маємо комборд, дебаг LED, ще ось тут маємо вихід USB 2.0 на передню панель, 4-піновий з'єднувач до вагнерів. Ось ця перемичка – це очищення BIOS-у або Clear CMOS. Також маємо ось цю посткарту, яка мені не подобається, для чого воно тут, мені також не зрозуміло. Комусь подобається, але як на мене, якщо ви маєте корпус з прозорою стінкою, то дивитись на ось ці циферки зовсім незручно. Також маємо досить гучний та набридливий спікер, який пищить при кожному увімкненні комп'ютера. Як на мене, то це також досить дратує і, мабуть, я буду щось з цим спікером робити. І, звичайно, маємо з'єднувач на передню панель для кнопочок та лампочок. Чіп BIOS розташований ось тут, тобто нічого не заважає для того, щоб під'єднатися прищіпкою програматора та считати або записати BIOS. Живлення 24 пін на материнську плату знаходиться ось тут, розташовано досить зручно. 8-пінове живлення для процесора ось тут, розташовано також досить непогано. З'єднувач для вагнера або охолоджувача процесора знаходиться ось тут. Що ж, давайте подивимось на SATA порти. Тому що вони розташовані трошки боком. Тут маємо 4 SATA 3 порти, це ось ці помаранчеві, та 2 SATA 2 порти. Ці 2 SATA 2 порти досить повільні, як SATA 2, але все одно їх можна використати для того, щоб під'єднати старенькі жорсткі диски. І на задній панелі маємо майже стандартну конфігурацію. Тут маємо 2 PS2 порти, 4 USB 2 порти, 2 USB 3 порти, а також маємо додатково 2 USB 2 порти, мережевий порт
і досить непоганий аудіокодек Realtek ALC-88C. Система живлення процесора складається з того самого трифазного контролера, що й машиніст X99RS9, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Як завжди, всі детальні результати тесту ви знайдете в слайдах наприкінці цього відео, але зараз я розповім про всі необхідні та важливі моменти, що необхідно знати саме про цю материнську плату. Почнемо з процесорів, які мають лише 28 PCI-Express ліній, таких як i7-5820K та i7-6800. Що ж, ця материнська плата також має непогане розташування всіх компонентів, так само як і Huanangi X99-8MF. Тобто, на цій материнській платі з використанням процесорів, які мають лише 28 PCI-Express ліній, працює все, окрім оцього PCI-Express X4 слоту. Цей PCI-Express X4 слот під'єднаний до процесора, і він під'єднаний до тих PCI-Express ліній, які відсутні на процесорах i7-5820 та 6800K. Якщо ви встановите будь-який Xeon процесор, вони всі мають 40 PCI-Express ліній, то ось цей PCI-Express X4 слот працює належним чином. Оскільки материнська плата використовує десктопний B85 чіпсет, то, звичайно, ніяких можливостей розгону немає. Всі процесори i7 та Xeon i5 1600 серії V3, які мають розблокований множник, на цій материнській платі будуть працювати зі своїми стоковими налаштуваннями. Розігнати нічого неможливо, ні кеш процесору, ні сам процесор. У попередньому відео, де я тестував машиніст X99RS9, я розповідав, що з процесором i7-6800K в Device Manager можна побачити якийсь невідомий пристрій. Цього разу мені вдалося витратити трохи більше часу та з'ясувати, що саме це за пристрій. А з'ясувалося, що це Intel Turbo Boost версії 3. Для того, щоб воно працювало, необхідно самостійно встановити драйвер. Але чомусь цей драйвер відсутній на офіційній сторінці від Intel, і його треба завантажувати з якихось інших сайтів. Незважаючи на це, після встановлення драйверу для Intel Turbo Boost 3.0, цей невідомий пристрій зникає з диспетчера пристроїв в Windows. Але навіть без встановлення цього драйверу, процесор i7-6800K працює належним чином на материнській платі Huanangi X99ZD4. Що ж, з процесорами i7 розібрались, давайте тепер побалакаємо про можливості цієї материнської плати. Як завжди, ось цей PCI-Express X1 та ось цей PCI-Express X4 я протестував з додатковими картами розширення. Для тестування PCI-Express 1 використав ось такий графічний адаптер, це NVIDIA GT710, яка має лише PCI-Express 1 з'єднувач. Як не дивно, але на цій платі воно працює належним чином. Під час тестування я також з'ясував, що інколи буває так, що коли я вставляю графічну карточку з невеличким нахилом, то вона не розпізнається драйверами від NVIDIA. Але якщо я зафіксую графічну карточку досить щільно в цьому слоту, все працює належним чином. Тому, можливо, моє попереднє тестування материнської плати Huanangi X99-8MF також було не досить вірно, оскільки в тій материнській платі графічна карточка розпізнається з використанням GPU-Z, але не розпізнається з використанням NVIDIA драйверів. На материнській платі Huanangi X99ZD4 цей графічний адаптер NVIDIA GT710 PCI-Express X1 працює належним чином в цьому PCI-Express 1 слоту та в цьому PCI-Express X4 слоту. PCI-Express X4, звичайно, під'єднаний до процесора, тому це PCI-Express 3.0. PCI-Express X1 під'єднаний до чіпсету, тому це PCI-Express 2.0. Швидкість роботи та версію PCI-Express цього слоту X4 я також протестував за допомогою зовнішнього NVMe SSD-адаптера. Воно працює належним чином PCI-Express 3.0 X4. Для тестування USB 3 портів я, як завжди, використав свій зовнішній SSD-накопичувач, ось цей Samsung T5. Ви, мабуть, вже знаєте, що чимало материнських плат при використанні Crystal Disk Mark бенчмарку цим накопичувачем, під'єднаним до USB 3 портів, зависають і виконують деякі незрозумілі речі. Huanangi X99ZD4 виконує Crystal Disk Mark бенчмарк за 5-6 хвилин, що досить непогано. Під час тесту я побачив декілька невеличких підвисань, але система не впала, нічого не зависло і відновила свій стан роботи досить швидко. Таку саму поведінку я також бачив на брендових материнських плат від MSI, Gigabyte та ще чогось. Тобто це досить нормально.
Швидкість роботи USB 3 портів трохи нижча, ніж на брендових материнських платах зі сучасними чіпсетами, але це не катастрофа. Воно працює, не помирає. Тобто великий плюс Huanangi X99ZD4. Ще один плюс цієї материнської плати – це працюючий режим сну. Я протестував режим сну як з використанням системи Windows, так і з використанням Ubuntu 20.04. Режим сну працює, система прокидається. Також можу зауважити, що швидкість завантаження системи з Huanangi X99ZD4 значно швидша, ніж на материнській платі Huanangi X99TF. Ще один важливий момент – це аудіокодек, який використовується на цій платі. На відміну від дешевих MATX плат, які використовують Realtek ALC667, Huanangi X99ZD4 використовує Realtek 887. Незважаючи на те, що я не музикант, навіть я можу почути різницю в якості звуку на материнській платі Huanangi X99ZD4 та машиніст X99RS9. На Huanangi якість звуку значно краща. Щодо мінусів Huanangi X99ZD4, то маємо стандартні китайські проблеми. Не працюють датчики температури на материнській платі, і через використання дешевої системи живлення процесора не працюють датчики споживання електроенергії належним чином. Також система SmartFan працює лише для 4-пінового з'єднувача для вахляра або охолоджувача процесора. Ось цей додатковий 4-піновий з'єднувач, він не має можливості налаштовувати швидкість роботи вахлярів через BIOS. Тобто швидкість обертів вахляра, який буде під'єднаний до цього з'єднувача, не залежить від температури вашого процесора. Також необхідно зауважити, що оригінальний BIOS Huanangi X99ZD4 не має можливості налаштовувати затримки оперативної пам'яті. Незважаючи на це, вже з'явився модифікований BIOS, який має ці налаштування. За цей BIOS необхідно подякувати GitHub-користувача під ніком Кошак1013. Я звернувся до нього, і він розблокував мені затримки оперативної пам'яті в цьому BIOS. Цей BIOS з можливостями розблокування турбобусту на процесорах Xeon i5 третьої версії вже додано до моєї програми Mi 899. Тому, якщо ви бажаєте налаштувати затримки вашої оперативної пам'яті, чи бажаєте зробити турбобуст Unlock, це все можна зробити за допомогою вашої мишки. Завантажуєте Mi 899, обираєте бажаний BIOS, прошиваєте і насолоджуєтесь. Ну і зараз давайте побалакаємо про, мабуть, найважливіший аспект цієї материнської плати. А саме це система живлення. Я не знаю, що саме китайці зробили з цією системою живлення, які саме вони мосфети використали. Але зовнішність цієї системи живлення складається з тих самих компонентів, що і на машиніст X99RS9 або Huanangi X998MF. Маємо трифазний або чотирифазний контролер системи живлення, далі маємо три даблери, і на кожний даблер маємо по дві фази для живлення процесора. На кожній з цих фаз стоїть пара мосфетів. Мосфети за специфікацією такі самі, як і на Huanangi X998MF або машиніст X99RS9. Щодо специфікації, це те, що я зміг знайти в інтернеті. Але насправді підпис на мосфетах трохи відрізняється. Перша лінія в назві мосфетів така сама на цих трьох материнських платах, але друга лінія назви цих мосфетів на материнській платі Huanangi X99ZD4 відрізняється від мосфетів, які використовуються на машиніст X99RS9. Тому, можливо, що це навіть не ті мосфети, специфікацію яких я знаходжу в інтернеті, але вони мають лише схожу назву. Що саме китайці роблять з цими мосфетами та які самі мосфети вони сюди встановили, мені невідомо. Але під тестуванням AIDA64 з використанням Xeon i5-2678 третьої версії, розблокованим турбобустом, протягом 30-40 хвилин материнська плата нагрілася лише до 72-73 градусів по Цельсію. Це досить дивовижний результат, оскільки на вигляд система живлення процесора має таку саму конфігурацію, як і машиніст X99RS9, який нагрівається до більше ніж 85 градусів по Цельсію. Я залишив стрес-тест AIDA64 протягом 1 години, і система живлення не нагрілася більше ніж 72-73 градуси, тобто це не якась проблема в тестуванні. Також я перевірив споживання електроенергії з розетки з використанням зовнішнього ваттметра.
Споживання електроенергії обидвома системами було від 180 до 200 Вт. Тобто це не проблема того, що процесор i5-2678 третьої версії працював з меншою частотою на ZD4, але з вищою частотою на X99RS9. Саме процесор працював на однакових частотах, споживання електроенергії з розетки майже однакове, але Honeycomb X99ZD4 нагрілася максимум до 72-73 градусів по Цельсію, тоді як машиніст X99RS9 нагрівається до більше ніж 85 градусів по Цельсію. Єдиний висновок, що я можу цього зробити, це те, що ті MOSFET, які використовуються на Honeycomb та машиніст, вони відрізняються, незважаючи на те, що вони мають схожу назву та виглядають досить однаково. Додатково можу зауважити, що на машиніст X99RS9 даблери системи живлення знаходяться окремо від охолоджувача або радіатора системи живлення, тобто вони не охолоджуються ось цим радіатором. На Honeycomb X99ZD4 всі три даблери знаходяться під радіатором, тобто вони охолоджуються радіатором. Але після того, як я зняв радіатор, то побачив, що термової прокладки під радіатором не вистачало для цього, щоб охолодити один з даблерів. AIDA64 стрес-тест я виконав саме в такій конфігурації, тобто навіть без додаткового охолодження до даблеру, система живлення на ZD4 краще, ніж на X99RS9. Звичайно, я змінив термову прокладку під цим радіатором для того, щоб він міг охолоджувати всі MOSFET та всі даблери на системі живлення. Що ж, цього буде достатньо для того, щоб винести вирок материнській платі Honeycomb X99ZD4. Загалом плата мені дуже подобається, але зараз вона коштує, як на мене, трошки задорого. На AliExpress її продають за 75 євро, можливо трохи вище, можливо трохи нижче. Якби материнська плата коштувала 60-65 євро, то я б її рекомендував замість усіх інших бюджетних варіантів. Але за ціною 75 євро дивіться самостійно, чи воно вартує, чи не вартує переплати. Система живлення процесора, хоч і не досить відома, я не зміг знайти специфікації саме для цих MOSFET-ів, але вона витримує i5-2678 третьої версії з розблокованим турбобустом. Якщо мати додатковий струм повітря над цим радіатором, то можливо система навіть впорається з чимось як i5-2690 третьої версії. На материнській платі працює все належним чином, USB-3 порти, PCI-Express X1, маємо всі необхідні з'єднання та додаткові виходи на передню та задню панель, маємо SATA-3 та SATA-2 порти, маємо USB-3 та USB-2 порти. З мінусів можна зауважити, це те, що на платі немає M.2 з'єднувача для Wi-Fi та Bluetooth карточок розширення. Але цю проблему можна вирішити за допомогою PCI-Express X1 Wi-Fi адаптеру, який можна встановити ось сюди. Також на платі працює належним чином режим сну з Windows та Linux. Звичайно, маємо проблеми з датчиками температури та споживання електроенергії, але незважаючи на це, моя оцінка материнській платі Honeycomb X99ZD4 буде 7 з 10. Чи вартує вона свої гроші, чи не вартує, чи треба вам її купувати, чи не треба, вирішувати саме вам. Але якщо ви шукаєте бюджетні варіанти для процесора i5-2678 третьої версії, або іншого процесора, який не потребує розгону та має TDP в 120 Вт, тоді Honeycomb X99ZD4 може бути непоганим варіантом саме для вас. А наразі в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, вам це допоможе. Дякую за перегляд. До побачення.